Цей інсайт просто перевернув мою свідомість. На днях мені попалося відео однієї з моїх кураторок, в якому вона говорила про те, що якщо ти не можеш виділити для себе 10 хвилин, тоді чому хтось має приділяти їх тобі? У мене прийшло просто таке усвідомлення того, що я справді останнім часом перестала собі приділяти стільки часу, як раніше. І коли я почула цю фразу, вона повернула мене в той стан, коли ти маєш ставити себе на перше місце і маєш собі приділяти цих 10 хвилинок для себе. Це дуже важливо. Це починається з 10 хвилин, а перероджується в години, в тижні, в місяці і так все життя. Тому якщо ти зараз відчуваєш себе не дуже і не розумієш, чому причина, приділи собі цих 10 хвилин, напиши мені, і ми разом дізнаємося про причину.